Вітаю, мене звати Валентина Самарова. Дивитися питання національної безпеки. Телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. І ми продовжуємо спецпроект «Як працюють кримські санкції», який ми реалізуємо у партнерстві з Центром прав людини «Зміна». В минулому випуску ми детально розбиралися із тим, що ж таке політика невизнання Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу і санкції, як їхня частина. Говорили про механізми застосування і дієвість кримських санкцій, персональних і секторальних обмежень, введених західними країнами у відповідь на спробу Росії анексувати українську територію Криму і Севастополя. Спробу анексії, яку США, країни ЄС та Великобританія ніколи не визнають, а відтак кримські санкції існуватимуть до повної деокупації Криму і повернення півострова під юрисдикцію України. Попри те, що Україна найбільше зацікавлена в тому, аби тиск на Росію через запроваджені санкції був дієвим і давав результат, тобто стримував агресію Росії і штовхав її до столу переговорів щодо повернення українських територій, саме українська санкційна політика викликає найбільше запитань, подивувань і критики. І в роки президентства Петра Порошенка і півтора року каденції Володимира Зеленського державна санкційна політика фактично була відсутня. Хронологію важкого і повного протиріч становлення починаємо із 12 листопада 2014 року, дати набуття чинності законом про санкції. А застосований він був лише наступного 2015 року. Тоді, коли західні санкції вже тиснули на Росію більше року. Закон про санкції був прийнятий Верховною Радою України 14 серпня 2014 року. Президент Порошенко підписав його 10 вересня, фактично витримавши весь відведений законом місяць. Між цими датами – Іловайська трагедія. У цей же час розширення санкцій США і Євросоюзу проти Росії, обмеження для російських банків, олігархів та компаній, що працюють в окупованому Криму. В Україні у звичному режимі продовжують працювати дочки російських банків та компаній, а на окупований Росією півострів постачаються електроенергія, фури з продовольством на межі з Кримом стоять у кілометрових корках, товарообмін вираховується сотнями мільйонів доларів. Розповідають, що закон про санкції був написаний у Кабміні поспіхом, лише за один день, що, звісно, пояснює, але не виправдовує його недосконалості. Однак і після набрання законом чинності українська влада так і не поспішала його застосовувати. Закон відлежувався цілий рік. Перший указ, який ввів у дію рішення РНБО, президент Порошенко підписав у вересні 2015 року. Однак у санкційний віз забули запрягти коня. Тож, за великим рахунком, він так і залишається декорацією у протидії російській агресії. Юлія Каздобіна – засновниця Української фундації безпекових студій. Є автором кількох досліджень політики санкцій різних країн. Каже, що головна вада української санкційної політики – у нерозумінні її призначення як такої. Західні санкції є частиною політики США та країн Євросоюзу щодо Росії як країни-агресора. Є розуміння того, що Російська Федерація порушила міжнародне право, є розуміння, що треба стримувати подальше порушення, це по-перше. По-друге, треба якимось чином досягти того, щоб вона змінила свою агресивну поведінку. І коли це все вже вийшло на ту стадію, коли не перемовинами цього зробити не вдалося, да, то тоді застосовують певні елементи тиску. І санкції якраз є тим інструментом тиску, який застосовують західні держави для того, щоб змусити Російську Федерацію змінити свою агресивну політику. Головна мета, яку мають досягти санкції США та ЄС, дуже чітко сформульовані. Зокрема, кримські санкції – це частина політики невизнання спроби анексії Криму і Севастополя Росією і будуть діяти до їх повного повернення Україні. Санкції за агресію на Сході – до повного виконання мінських домовленостей і так само до повернення територій під контроль уряду України. Яка мета санкцій зазначена у законі України? Стаття 1 закону називається «Суверенне право України на захист». У ній зазначено, що економічні та інші обмежувальні заходи, санкції, можуть застосовуватись з метою захисту національних інтересів, національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України, протидії терористичній діяльності, а також запобігання порушенню, відновленню порушених прав, свобод та законних інтересів громадян України, суспільства та держави. Тобто, якщо читати наш український закон, то там йдеться про те, що санкції – це інструмент захисту наших інтересів. Да?
А які критерії цього захисту інтересів? Ну, що має трапитися, щоб ми вирішили, що наші інтереси вже захищено і санкції вже можна знімати? Тобто, якщо в західних санкціях йдеться про те, що вони діють до звільнення Криму, да, або до повного виконання Мінських угод, то чому, на якій підставі діють і українські санкції, незрозуміло. Згідно закону, санкції є персональними щодо конкретних осіб та секторальними щодо невизначеної кількості осіб. Втім, українська санкційна політика і досі не має жодного прецеденту застосування секторальних санкцій у спосіб, передбачений законом. Хоча обмеження щодо військово-технічного співробітництва з Росією були застосовані урядом. Як ці обмеження працювали, можна побачити на прикладі компанії «Артем», яка у 2013 році уклала договір з російською компанією «Aviafed Service» на поставку товарів військового призначення на загальну суму більш ніж у 4 мільйони доларів США. У грудні 2014 року, тобто уже після введення обмежень, Артем не тільки не припинив співпрацю з російським контрагентом, а уклав додаткову угоду ще на 2 мільйони доларів. У 2018 році Aviafed Service внесли до українського санкційного списку, і він почав судитися за повернення своїх коштів. Фізичні та юридичні особи, щодо яких застосовано українські персональні санкції, затверджуються Радою національної безпеки та оборони окремими списками, між якими немає зв'язку. А відтак незрозуміло, які саме активи блокуються у того чи іншого фігуранта списку. Наприклад, Олексій Мордашов, російський мільярдер, був внесений до списку РНБО у 2016 році. Санкція блокування активів, яких не вказано. Між тим, він мав активи в Україні, зокрема прибутковий завод «Дніпрометиз», який він спокійно, попри санкції, вивів на офшори і продав. Вивезти з України свої активи, найбільшим з яких є Миколаївський глиноземний завод, влада дозволила і іншому російському мільярдеру Олегу Дерипасці, щодо якого США застосовували найбільш жорсткі санкції, змусивши вийти з управління та змінити менеджмент компанії «Русал». Таким чином США здійснює тиск на Росію. Чого своїми діями може домогтись Україна? Спочатку має бути прийнято рішення на політичному рівні, що ми для такої-то мети запроваджуємо санкції до такої-то країни. Да? Потім далі вже рішення на технічному рівні, тобто це вивчення тих зв'язків, які є між нашими країнами, і визначення, в яких секторах, в яких сферах своїми санкціями ми можемо завдати якомога більшої шкоди тій країні. А також не завдаючи дуже великої шкоди нам самим, да, тому що якщо який сенс комусь робити шкоду, якщо ти при цьому шкодиш собі більше. Друга вада українських санкцій – відсутність синхронізації із санкціями США та ЄС. Причому відсутність досить промовиста. Українські олігархи, представлені у владі, явно не хотіли псувати стосунки з олігархами російськими. У червні 2018 року РНБО довелося уточнювати своє травневе рішення після того, як тодішній нардеп Сергій Лещенко виявив, що під санкції не потрапили російські олігархи Ротенберг, Вексельберг, Дерипаска та інші стовпи режиму Путіна із так званого кремлівського списку США. Хоча санкції проти них Порошенко анонсував публічно. Безумовно, до складу санкцій буде залучений і пан Дерипаска, і інші олігархи, які на сьогоднішній день є ключовими учасниками російських процесів, в тому числі, до речі, щодо активної роботи в Криму, в тому числі і щодо постачання зброї. Олігархів до санкційного списку згодом додали, а от їхні компанії знову загубилися. Центр журналістських розслідувань порівняв санкційні списки України та США і виявив близько 70 фігурантів американських санкцій, загублених РНБО, 40 компаній і 25 топ-посадовців, бізнесменів та їхніх компаній. Серед них 6 компаній російського мільярдера Олега Дерипаски, якого США відмовились вилучати із чорного списку, навіть після того, як він зменшив свою частку в підсанкційних алюмінієвих компаніях. Головна на будівництві Керченського мосту компанія СГМ «Мост», дочка «Стройгазмонтаж», близького до російського президента олігарха Аркадія Ротенберга. Та ще ціла низка підприємств, задіяних на незаконному будівництві у захопленій Керченській протоці. Не потрапила до списку РНБО компанія «Сілової машини» Олексія Мордашова, що відзначилась під час злодійкуватої доставки до Криму в обхід міжнародних санкцій газотурбінних установок німецької компанії «Сіменс». Та щонайменше 7 компаній ще одного друга Путіна – олігарха Геннадія Тимченка, що входять у його холдинги «Вольга Груп» та «Стройтрансгаз».
До українського санкційного списку також не потрапила компанія з групи «Совфрахт» «Совмортранс», що транспортує до компанії військові і цивільні вантажі морем, а також компанії судна, що забезпечують пароми і порти пальним. Центр журналістських розслідувань мав тривале листування з урядом, апаратом РНБО, СБУ та адміністрацією президента, домагаючись внесення цих осіб до санкційних списків. І це відбулось, але лише у березні 2019 року, у розпал президентської кампанії. Вкрай потрібними, але дуже запізнілими були зміни, які вносилися до закону про санкції, а також інших законів. Так, заборона антимонопольному комітету давати дозвіл особам із українських санкційних списків на концентрацію активів була закріплена лише у 2017 році. На участь у публічних та оборонних закупівлях – лише у 2019 році. А заборона купувати аграрну землю вступить у силу лише у 2021 році. Також за останні роки було здійснено дві спроби кардинально змінити закон про санкції та перезавантажити санкційну політику. Але віз і нині там. У 2018 році народна депутатка Світлана Заліщук, підтримавши розслідування ЦЖР щодо неадекватності української санкційної політики, ініціювала засідання парламентського комітету у закордонних справах та низку інших заходів. Їх результатом став початок розробки нового закону про санкції. Після виборів президента і зміни уряду Світлана Заліщук уже в новому статусі радниці прем'єра намагалась перезапустити цей процес. Якщо одним реченням, то сьогодні санкційна політика потребує оновлення і перезавантаження фактично. Ви прекрасно пам'ятаєте, бо ви цим багато займалися, що в 2018 році була постанова, яка сформувала робочу групу. Тоді ще колишній парламент, колишній комітет закордонних справ працював разом з Міністерством закордонних справ для того, щоб була координація нашої роботи по створенню нового закону, який би вдосконалив те законодавство, скажімо, бо воно явно недосконале і з прогалинами, яке є на сьогоднішній день. Друге, щодо створення нового координаційного органу санкційної політики, який так само вимагав оновлення, тому що ми розуміємо, що та структура, яка на сьогоднішній день була, вона неефективна, вона погано працює, інерційно працює. Однак зміна уряду діяльність робочої групи із розробки нового закону про санкції фактично обнулила. Нову спробу перезавантажити санкційну політику спостерігаємо зараз. Одним із ініціаторів реанімації процесу стало нинішнє керівництво представництва президента ВРК. От нарешті ці доручення виконуються. Сьогодні під головуванням фактично Мінекономіки проводиться така робота. Десь наприкінці літа цього року всі органи, які залучені до роботи цієї групи, надали свої пропозиції та зауваження до, власне, закону, вже безумовно враховуючи досвід його роботи. Ми очікуємо, власне, зведених пропозицій. Отже, на кінець жовтня члени робочої групи, яку координує заступник міністра економіки Тарас Качка, провели тільки одну очну зустріч, під час якої обговорили загальну проблематику. А потім надіслали свої пропозиції до проєкту, який підготувало Мінекономіки. Документ не публічний, хоча свої рекомендації до нього подали також деякі експерти із громадського сектору. Упродовж кількох років Центр журналістських розслідувань та ялтинський портал Black Sea News проводять моніторинг порушення кримських санкцій російськими, європейськими та українськими компаніями. І переліки порушників, виявлених журналістами та експертами наших та інших проєктів, додаються і до західних, і до українських санкційних списків. Хоча останні, завдяки нашій корумпованій владі, також потребують моніторингу. Бо з них часто випадають компанії росіян та інших іноземців, які мають зв'язки з українськими політиками, бізнесменами або ж зуміли з ними домовитися. Вже не дивно, що першими санкції застосовують Сполучені Штати, а Україна лише слідом. Чому так відбувається? Як працює бюрократичний механізм при формуванні санкційних списків? Хто вставляє палки в колеса санкційного воза? І хто та коли нарешті запряже в нього коня, який зрушить з місця? Для перезавантаження санкційної політики законодавець повинен насамперед чітко сформулювати, з якою метою ці заходи застосовуються, тобто якого результату Україна хоче досягти. Вказати конкретні підстави для застосування санкцій для кожного фігуранта. За приклад, візьмемо логіку санкційної політики США. Це Executive Order 30660, указ президента Обами від 6 березня 2014 року, який встановлює національну надзвичайну ситуацію щодо України і започатковує санкції США через події у Криму. Запропонований референдум щодо майбутнього Криму порушить українську конституцію та міжнародне право.
Указ, підписаний ще до так званого референдуму у Криму, не містить переліку осіб, але вже чітко встановлює, хто потрапить під санкції США, якщо братиме участь у незаконно створених органах влади у Криму, підриватиме демократичні процеси в Україні, нестиме загрозу її безпеці, суверенітету та територіальній цілісності, а також незаконно привласнив державні активи України. Ці обмеження існуватимуть, аж поки не буде досягнуто мети – деокупації Криму. Кожне рішення про застосування санкцій президентом США, міністром фінансів чи директором Офісу по контролю за іноземними активами, що входить до структури фінансової розвідки США, публікується і роз'яснюється у прес-релізах. Наприклад, інформація про застосування санкцій до спа-готелю «Мрія Резорт» у Великій Ялті містить дані про структуру власності, що виводить на підсанкційний Сбербанк Росії, та роль майданчика економічного форуму, який проводить окупаційна влада Криму. Рішення та санкційні списки легко доступні на сайті Офісу по контролю за іноземними активами. Тут можна зареєструватись і отримувати усі нові рішення на вашу персональну пошту. В Україні немає ні спеціального органу, який би впроваджував санкційну політику, ні прозорої процедури застосування санкцій, ні зведеного реєстру підсанкційних осіб. І ці прогалини має заповнити оновлений закон про санкції. Безумовно, це має бути інституція, яка безпосередньо впроваджує санкційну політику. Але ми розуміємо з вами, що загалом санкційна політика потребує політичних рішень, ну і їх запровадження. Тобто сьогодні це фактично не розведені речі, але має бути орган виконавчої влади, який запроваджує цю політику санкційну, да, здійснює і моніторинг, і веде той самий єдиний реєстр, да, осіб, на яких накладені санкції. Це друга важлива пропозиція, саме запровадження такого єдиного реєстру осіб, щодо яких запроваджені санкції, де було б чітко зрозуміло, що це за особа, щоб ця особа могла себе ідентифікувати, за що саме ці санкції накладені, і, власне, що має зробити ця особа фізична, юридична, для того, щоб цей тиск з боку держави Україна припинився, да, і санкції могли бути, в принципі, зняті. Яким має бути спеціальний санкційний орган в Україні? У структурі якогось міністерства чи в статусі самостійного? Питання дискусії, що триває вже не перший рік. Однак головне в тому, щоб державна санкційна політика була сталою і не залежала від зміни президента, прем'єра чи профільного міністра. Кримський юрист Сергій Мокринюк очолював відділ Міністерства з питань окупованих територій, який, крім основних завдань, займався підготовкою пакетів пропозицій для внесення у санкційні списки щодо Криму. 16 із них були затверджені РНБО, а кілька загубились при зміні урядів. Так само, як і ідея про створення центру документування. Помінявся прем'єр-міністр, це не означає, що помінялася санкційна політика держави. Це дуже важливо. Тому має бути певна сталість. Я думаю, що це інституція, яка має бути підпорядкована Кабінету міністрів. Проте вона має бути такою, що приймати головне рішення про необхідні застосування санкцій, вести повністю реєстри всіх осіб, щодо яких застосовано санкції, і найважливіше – організовувати моніторинг ефективності застосування санкцій. От ці три функції мають бути покладені на цю інституцію. Виконуючи ці функції, Україна мала б стати головним монітором дотримання санкційного режиму, встановленого обмеженнями США та Євросоюзу. Дані про порушників західних санкцій допомогли б їх посилювати. І такі запити від партнерів Україна отримувала. І ми в межах своєї можливості відпрацьовували ці сфери. Але що небезпечно і що важливо, це була наша просто реакція на активність іноземних партнерів. Це не була наша проактивна діяльність. Так? Ми не документуємо ці події так, як треба документувати. Ми не моніторимо, як треба моніторити. Ми не фіксуємо, як треба фіксувати. Тобто був запит, і спеціально для цього запиту ми вимушені були виділити людину, дві, час для того, щоб системно там пропрацювати ці. Я не можу сказати, що на той запит, коли був запит, в мене був готовий пакет, папочка, де все це було систематизовано. Ні, цього не було. Однак і та робота, що велась при попередньому уряді, наразі заблокована. У Мінреінтеграції розформовано відділ, що займався документуванням даних для застосування санкцій. Немає цієї роботи і в уряді в цілому. К сожалению, за этот год практически уничтожена вся национальная модель, которая работала над санкционными списками, потому как нет сегодня органа, который так или иначе следил бы за, скажем, всеми теми мероприятиями економічного характеру, які проходять на окупованій території. Ще одне завдання, яке має вирішити законодавець, аби Україна отримала працюючу модель санкційної політики, стосується не тільки закону про санкції.
Законодавством зовсім не передбачена відповідальність за порушення санкційних обмежень. Це питання потрібно розглядати в комплексі. Не тільки вузько внести зміни до Кримінального кодексу і не тільки доповнити закон про санкції можливістю притягувати до адміністративної відповідальності, а і взагалі розписати, деталізувати сам механізм санкційний, як вони застосовуються, до кого вони застосовуються, розширити однозначно його. Європейські санкції набагато ефективніші, тому що вони, суб'єкти господарювання, дійсно розуміють, що можуть нести відповідальність, намагаються всякими способами їх обходити, але все-таки якісь запобіжники є. У нас таких запобіжників у вигляді юридичної відповідальності взагалі ніяких немає. Європейські та американські компанії усвідомлюють свою відповідальність за порушення санкцій, бо законодавство чітко на це вказує. Не можна громадянам країн-членів ЄС та США мати бізнес у Криму, і не можна вести справи із тими фізичними та юридичними особами, до яких вже застосовано санкції. Вони токсичні, тож з ними небезпечно зв'язуватись. Однак українські олігархи пролобіювали створення в окупованому Криму фейкової вільної економічної зони, тож український закон дозволяє їм те, що західні санкції забороняють. Порушників санкційного режиму українські правоохоронці могли б притягувати до відповідальності, якби у влади була на це політична воля. Однак закон про ВЕС і дірявий закон про санкції захищають порушників. Приміром, усіх учасників знаменитої ільменітової схеми поставки на кримський титановий завод ільменітової руди морським шляхом слідчі встановлюють, але статті на них немає. Говорити про те, що постачається товар на територію окупованого півострова, ми не можемо, тому що не існує такої кваліфікації в Кримінальному кодексі України. Тому ця схема розслідується, але розслідується під тією кваліфікацією, яка найбільш наближена до суті вчинюваного злочину. Тобто організатори цієї схеми придумують різні механізми. Але знову ж таки, на жаль, ми зараз можемо кваліфікувати правильно тільки дії капітанів суден, які завозять ільменіт. Разом з цим, в рамках цього кримінального провадження, досліджується весь ланцюг постачання, хто його постачає, хто є приймачем вантажу, хто відправником. Отже, поки законодавець не ліквідує ці та інші прогалини, а уряд не впровадить прозорий та чіткий механізм застосування санкцій, повноцінної та чесної санкційної політики Україна не матиме. Більше того, вона і далі підриватиме зусилля західних партнерів, які тиснуть на Росію в інтересах України. Політична воля – це і є той кінь, який має зрушити з місця віз українських санкцій. Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Мене звати Валентина Самар. Ви дивитеся питання національної безпеки. І це телеспецпроект «Як працюють кримські санкції». Прийшов час для генерального інтерв'ю. Олексій Макеєв, посол з особливих доручень, спеціальний представник Міністерства закордонних справ України і санкційної політики, погодився відповісти на наші питання і на ті питання, які виникли у наших експертів під час цього дослідження, як працюють кримські санкції. Отже, доброго вечора, пане Олексію. Доброго вечора. Пане Олексію, я на початку попрошу вас розповісти трохи про ваші повноваження як спеціального представника Українського міністерства закордонних справ і про те, де ваша поле відповідальності починається і закінчується на зовнішньому, скажімо так, напрямку, на внутрішньому напрямку. І, звичайно, я маю сказати нашим телеглядачам, що ви санкційною політикою, власне кажучи, займалися і до цього призначення, так, коли очолювали департамент, політичний департамент Міністерства закордонних справ. Отже, прошу. Ви знаєте, санкційна політика, як ми бачимо сьогодні, це один із найбільш ефективних механізмів для стримування російської агресії з точки зору України. Тому що разом із допомогою, яку надають політичною допомогою, яку нам надають наші партнери, найважливішим єдиним мирним засобом для стримування Росії стали міжнародні санкції. І коли в ці санкційні списки потрапили ключові російські компанії, наближені до російського керівництва олігархи, тоді ми зрозуміли, що санкції працюють. В моїх повноваженнях як спеціального представника, а ця посада була запроваджена міністром Кулебою влітку цього року, входять два елементи. По-перше, це внутрішня координація діяльності Міністерства закордонних справ, тому що в міністерстві існує декілька підрозділів, які займаються санкційною політикою.
взаємодія з органами влади, українськими органами влади, і я розкажу про свої плани у цьому зв'язку, і зовнішній аспект. Санкції, міжнародні санкції ефективні лише тоді, коли вони ухвалюються і підтримуються спільно. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб ті санкційні обмеження, які були накладені нашими партнерами на Росію, були імплементовані в Україні. І наші західні партнери також зацікавлені в тому, щоб та інформація, яка є у нас, ті люди, яких, наприклад, Україна внесла в санкційні списки за порушення прав людини, також потрапили в санкційні списки ЄС, США, країн сімки. Ви знаєте, ми теж дуже цього хотіли і вже десь 2 роки регулярно, постійно. Порівнюємо списки санкційні українські, американські, ті, які вводить Рада Європейського Союзу. Чому? Тому що ми побачили 2 роки тому, наскільки вони розсинхронізовані. Немає не те, що гармонізації політики санкційної, а просто ці інструменти, які мали б тиснути на Росію, спонукаючи її припинити агресію і звільнити українську територію, вони не працюють, тому що вони дійсно розсинхронізовані. І ми в своїх сюжетах розповідали про те, що скільки десятків ми виявили цих потеряшок РНБО, як я їх називаю, і півроку такого щільного листування довелося вести для того, щоб вони були внесені все-таки в ці санкційні списки. Але ми спостерігаємо, на жаль, і відсутність того, що в української влади, на наш погляд, немає розуміння тому, що таке санкції, що це не покарання. Коли вносяться десятки людей, які там брали участь у, не знаю, як в комісіях виборчих, да? Це є кримінальний кодекс для цього. Тобто, на ваш погляд, яка філософія українських санкцій має бути? Що ми зараз хочемо зробити, це повністю поміняти підходи до української санкційної політики, які існували з 2014 року. Для глядачів я розкрию секрет. До 2014 року в Україні не було ніякого закону про санкції. А той закон, який був написаний в 2014 році, він був написаний буквально за одну ніч, проголосований Верховною Радою, і тоді ми спробували запустити цей механізм. Що ми бачимо сьогодні, в 2020-му? Що механізм працює, але не так, як гарний швейцарський годинник або німецький автомобіль. І саме тому моєю метою у взаємодії з нашими органами влади побудувати ефективний механізм, який працював би як годинник, починаючи від визначення, кого ми вносимо в ці санкційні списки, і завершуючи адміністративною відповідальністю і кримінальною відповідальністю за порушення цих санкцій. Надзвичайно важливо в цій санкційній політиці імплементувати чітко ті санкції, які запроваджуються Радою безпеки ООН, а вони обов'язкові до виконання всіма державами ООН. Імплементація, швидка імплементація санкцій, які запроваджуються Європейським Союзом і нашими партнерами в українське законодавство. Надзвичайно важливий елемент – встановити механізм оцінки ефективності санкцій. Якщо ми компанію російську внесли туди, чи вони працюють? Чи дійсно ця компанія втрачає гроші? Чи дійсно вона не може проводити свою економічну діяльність? І тут надзвичайно важливо теж нам взаємодіяти з нашими міжнародними партнерами. Відповідальність за порушення. Звичайно ж, кримінальний кодекс, і я можу вже сказати, що готові зміни до кримінального і адміністративного кодексу. Ну, вони вже в Верховній Раді, власне кажучи. Так, так, так. Який ще важливий елемент санкційної політики? Можна я зупинюся таки уточнити, що робити, вже зрозуміло. Тому що настільки неефективна українська політика, що у багатьох виникає питання, чи є вона взагалі ця санкційна політика, як така, як система якась. Да? Але ще є таке питання, хто? От зараз іде дискусія, чи має це бути центральний орган виконавчої влади, створений новий. За якою моделлю? За тою моделлю, яка існує в європейських країнах, а кожна з них по-своєму вибудовує своє національне законодавство стосовно моніторингу і самих санкцій, і їх ефективності. Чи Сполучених Штатів Америки, де у структурі Міністерства фінансів, в структурі фінансової розвідки є агентство, яке контролює іноземні активи, які потрапили під санкції по різним законам і указам президента Сполучених Штатів Америки. То яку модель
бачите ви в Україні? Ви знаєте, нам не вдасться повністю скопіювати якусь існуючу модель. Ані Сполучених Штатів, ані чисто Європейського Союзу. Більше того скажу, коли ми почали говорити з нашими партнерами, вивчати їхній досвід побудови санкційних політик, про те, а як ви проводите аналіз ефективності запроваджених санкцій, я побачив певний переляк в очах, тому що реальних механізмів визначення ефективності санкцій не існує. І, можливо, ми будемо з партнерами, піонерами в цій справі. Деякі країни віддають можливість проведення аналізу ефективності на неурядові структури. Спеціально платять гроші для того, щоб проводили такий аналіз. До речі, у нас є прекрасний зразок того, як ефективно неурядова структура з Андрієм Клименко і Black Sea News, яку вони велику роботу роблять по аналізу. Така аналітика є надзвичайно важливою для самого процесу прийняття рішень. І тому, коли ми вибудуємо всі ці механізми, от така аналітика обов'язково нам стане у пригоді. 6 років окупації. Коли ж це буде? Я взявся за це. Все ще дискусії. От вже відбулося там перше засідання робочої групи, де там, як нам кажуть, зараз головує все-таки Мінекономіки. Да? Ми знаємо про те, що є дуже дивна була нарада у апараті РНБО, коли було вирішено протокольним рішенням онлайн-конференції те, що тепер координуючим органом санкційної політики визначено СБУ. І поки що немає дизайн-драфт, який ми бачили ще кілька місяців тому. Він ще досі не узгоджений нового закону, я маю на увазі, чи змін до цього діючого закону. Він і досі не узгоджений. Питання – коли? Ні. Те, що ви бачили, да, це були перші ідеї. Мій підхід дуже простий. Ми не можемо собі дозволити сьогодні вносити зміни до існуючого закону, які б вирішували якусь маленьку проблему. Цей закон потрібно переглядати і вибудовувати комплексну систему, щоб цей закон не був схожий на ковдру складену з лоскутів побажань кожного конкретного міністерства. Тому ця робота зараз розпочалася. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо її завершити протягом декількох місяців, тому що є політична воля на це у вищого керівництва, є готовність в міністерствах і відомствах, і ми провели зустріч також у Верховній Раді і в Комітеті Верховної Ради. Політична воля до цього є. Тепер будемо робити цю роботу руками і нашими головами. Я хочу більше прикладів із життя. Да? Ви кажете, немає в закордонних наших партнерів якоїсь моделі такої універсальної для визначення ефективності застосування санкцій. Ну, Сполучені Штати досить жорстко себе поводять. Да? Коли вони заблокували всі активи, в тому числі закордонні активи, вірніше, закордонні активи Дерипаски, олігарха, була поставлена жорстка умова. Повністю змінити, поставити незалежний менеджмент, вийти із управління, позменшити свою долю в глобальній компанії. І Дерипаски довелося це робити. Да? Тепер американці управляють цією російською компанією, ну, яка має глобальну все-таки там. Що би відбулося з активами Дерипаски в Україні? Вони також були. Ми знаємо Миколаївський глиноземний завод. Ми, попри те, що були заблоковані активи, дозволили Дерипасці їх продати. Або вивезти, скажімо так, на якісь офшори. Ми не знаємо точно, чи він їх продав. Те ж саме сталося з Дніпрометизом заводом, який інший російський мільярдер Мордашов взяв та й продав нашому Тігіпко, начебто. А може й справді. Так коли ж ми будемо писати закон, а цей час, а ці активи, які ми мали б заблокувати, до речі, хто це має робити, вони йдуть просто в нас із країни. Ну, слухайте, я не знаю цього конкретного кейсу, але без того, щоб був закон, ми можемо опинитися в ситуації, коли в судах, відомо, в яких судах рішення про якісь обмеження будуть просто скасовані, і не буде навіть тієї інституції, яка могла б представляти інтереси держави в цих судах. Тому для того, щоб, як це буде українською, enforce, да, щоб змусити компанії або фізичні, юридичні особи дотримуватися встановлених обмежень, має бути також певний нагляд. І цей нагляд має інкорпорувати це. Більше того, ми в дуже тісному контакті з нашою Генеральною прокуратурою, прокуратурою АРК, тому що якщо для наших
західних сусідів і партнерів для накладення санкцій достатньо політичної волі, то в нашій державі відкриті кримінальні справи і вже є судові рішення. І це набагато важливіше для України. Арешт, нехай заочний суден, повітряних суден російських, це те, що можемо зробити ми, і у нас є... Це те, що ми нарешті робимо. Так, і у нас для цього є рішення. Наші партнери, я боюсь, не будуть готові до таких сильних рішень. Тобто, якщо ми зараз будемо арештовувати судна, да, і потім просити наших партнерів їх арештувати в аеропортах світу, якщо вони туди будуть прилітати, а вони туди літають, скажімо так, ті, що вже токсичними стали через відвідини Криму, то нам відмовлять. Чому ж тоді гармонізація санкційної політики? Я б не сказав, що нам відмовлять. І я знаю, що наші правоохоронні органи розмовляють з правоохоронними органами в інших державах. Абсолютно очевидно, що всі російські компанії, які в той чи інший спосіб працюють в Криму, вони мають дуже серйозно ставитися до тих санкцій, які запроваджують наші партнери. Приклад з Дерипаскою якраз найкращий. І дійсно, американські санкції – це дуже серйозні санкції, яких бояться не тільки росіяни, але й багато із європейських компаній, які в той чи інший спосіб мріють, як би обійти ЄСівські санкції і все ж таки продовжувати працювати. Ми відслідковуємо також випадки порушень, як Міністерство закордонних справ, Служба безпеки України, порушень існуючих обмежень. Нам потрібен більш чіткий механізм, і нам потрібен той відповідальний, той кінь, який цього воза буде впевнено за собою тягнути. Добре. І останнє питання. Ви спілкуєтесь з нашими закордонними партнерами, ви берете участь у таких нарадах, я знаю, які Рада Євросоюзу, спеціальний департамент організовує. А що вони кажуть про нашу санкційну політику? Вони чи є до нас претензії, скажімо так, через те, що у нас і ця сфера таки корумпована? Вони були дуже раді цьому процесу, який ми зараз започаткували. Я провів декілька раундів консультацій, і що наші американські партнери, партнери в Брюсселі, от лише сьогодні у мене була розмова з польським колегою, вони з великою радістю допоможуть нам в побудові цієї системи. І для нас дуже важливо їхні знання, да, те, що називається best practices, як воно організовано, як воно працює. Більше того, вони повідомляють, які елементи не працюють, і як Україні можна зробити нашу санкційну політику кращою і більш ефективною. Я хочу, щоб санкційна політика була ефективною, і щоб ціна за агресію проти України зростала. Російська агресія – це не єдина тема для міжнародних санкцій. І дуже важливим елементом, як на мою особисту думку, мала б бути також цілеспрямована політика переслідування усіх тих, хто зухвало порушує права людини. Як кому, як не Україні, з цією кількістю політичних в'язнів, яких вдалося звільнити, або які все ще знаходяться у в'язницях Кремля, кому, як не нам, брати лідерство у цій сфері і говорити про те, що людське життя... Приєднатися до акту Магнітського. Людське життя є найвищим. Приєднатися до акту Магнітського або зробити свій власний акт Сенцова. Дякую дуже. Олексій Макеєв, спецпредставник Міністерства закордонних справ України і санкційної політики, був гостем сьогоднішньої програми. Дякую вам дуже. Дякую. Не прощаюся надовго, тому що ми будемо слідкувати за цим процесом. Я буду пам'ятати, що ви сказали ще пару місяців і вже будуть якісь зрушення. Побачимося за тиждень. Будьте здорові та інформовані. Всі достовірні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Побачимось.